Отже, жорстокому поводженню із дітьми стоп. На офіційному інтернет-представництві президента України з'явилася петиція про створення соціально-волонтерської організації з питань контролю жорстокого поводження із дітьми в громадських містах. За словами автора петиції, необхідно розмовляти витримано та спокійно із дітьми, також враховувати їх вікові особливості і почуття оточуючих. Ну і, власне, в Україні третина дітей щороку спостерігає акти насилля в сім'ї. Воно може бути вдома, де воно приховане від суспільства, а інколи просто на вулиці. Ну і, можливо, ви самі не раз були свідком подібного насильства, але не знали, як на це реагувати, адже виховання дитини – це сімейна справа, дійсно. Що робити в такій ситуації і як запобігти, власне, куди звернути? Вертатися, ці та інші важливі питання обговоримо сьогодні у студії з нашими гостями. Сьогодні це Лілія Бурлака, це багатодітна мати, також Катерина Зайцева, дитячий психотерапевт, і Ганна Очеретна, це керівник департаменту якості компанії «Стартайм». Я вітаю вас у цій студії. Ну, на жаль, не дуже позитивна сьогодні тема. І от, власне, хтось із вас колись стикався із насиллям по відношенню до дітей, і якщо так, що робити в такому випадку? Коли, де та межа, коли це така сімейна справа, і от як, мабуть, втрутитися, можно до вас? Да, на самом деле очень тонкая такая грань, потому что очень часто, если это разбушевавшийся родитель, который чрезмерно выливает свою ярость на ребенка, часто человек, пытающийся сделать замечание, подвергается тому же, в общем-то, к нападению. И... Но, тем не менее, да, я тоже бывала свидетелем таких моментов. И деликатное вмешательство здесь вполне может быть умеренным. Да? Важно понимать, что люди со стороны – это миротворцы. Да? Они что-то могут сделать, потому что да, ну, неизвестно, что происходит. Явно ребенку тяжело в этой ситуации. И явно да, замечание резкое, отдергивающее воспитательного характера, может еще только больше разозлить родителя и добавить повод на этого ребенка да, продолжать нападать, к сожалению. То есть если вы, да, любой человек принимает решение вмешаться, это должно быть очень деликатно. Но я за деликатное вмешательство. А вот, власне, какая у вас позиция? Знаете, я как сотрудник Стартайм Групп, компании, которая как раз непосредственно связана с детскими учреждениями, с воспитанием детей, с предоставлением им образования. А также, как руководитель департамента качества, всегда держу руку на пульсе по этой проблеме. И я вам могу сказать, что мы очень с серьезностью подходим к вопросу подбора педагогов в наше учреждение, потому что это очень важный момент, и мы несем ответственность перед родителями, чтобы не было насилия или повышения голоса, или каких-либо притязаний к деткам. Каждый педагог у нас проходит определенную разъяснительную беседу, подписывает определенный юридический документ, в котором он знакомится с тем, что какие-либо направления в насилии детей, повышение голоса и так далее, влечет за собой юридическую, уголовную, административную ответственность. Также в каждом из наших учреждений стоят камеры, которые позволяют и нам, сотрудникам компании, и родителям через определенное приложение контролировать поведение педагогов в наших учреждениях. Поэтому у нас все под контролем. Мы четко понимаем, что мы частная структура, не государственная, в которой, к сожалению, очень часто бывают такие случаи. И мы гарантируем то, что все наши клиенты в безопасности, и все педагоги, которые у нас работают, они очень серьезно подготовлены и не позволяют себе такого. Очень серьезная проблема. Я тоже, как мать двоих детей, этим очень обеспокоена. Поэтому хотелось бы, чтобы в нашем городе было побольше организаций, которые несут за это ответственность. Ну, от, власне, зрозуміло, що на роботі трапляються різні випадки, усі люди різні. Чи стикалися ви все ж таки за своєю роботою із такими недобросовісними, можна сказати, колегами? Ну, ви знаєте, слава Богу, нет. Мы регулярно проводим опросы родителей, это наша основная обязанность. Мы постоянно получаем обратную связь, и такого в наших учреждениях нет. Вот. Мы также еще контролируем такой немаловажный вопрос, как взаимоотношения между детками, потому что агрессивное взаимоотношение среди детей – это тоже сейчас, к сожалению, очень серьезная проблема. И как раз наши учреждения, они помогают вывести детей на социальное общение, на любовь друг к другу с помощью игр, различных активити, командообразующих мероприятий и позволяющих детям научиться общаться друг с другом.
Поэтому мы только за добро, и слава Богу, у нас нічого такого не происходило. А от, Лілія, ви багатодітна мати. І певно, що коли усі діти насідають, то щось прокидається всередині, якийсь звір, як себе контролювати? Ну, я, кроме многодетной, я еще занимаюсь многодетными тоже семьями. Лично у меня нет. Знаете, тут, мне кажется, надо научить детей. Мама нахмурилась, значит, уже это как-то уже какой-то сигнал, надо быстренько все что-то сделать. А если уже мама там как-то вот совсем нахмурилась, вот. Я в основном, я не кричу никогда, очень это, я даже не помню, что это такое было. Вот. Ну, во-первых, мне так кажется, что это не вызовет достойной с их стороны реакции. Поэтому я думаю, что нужно, дети же, они у нас не глупые все, вот, и они, я не только своих имею в виду, я вообще, я думаю, что они сами понимают, и как бы, а если они где-то разбушевались, то это дети, они, это в их природе пока что, пока они маленькие. Конечно, когда они повзрослеют, там, вот, но надо научиться с ними разговаривать, если не будет диалога, то потом уже в старшем возрасте, мне кажется, мы уже... не найдем. Но как общественник, да, я сталкивалась очень часто, мы бывало выезжали даже с социальной службы на такие вот вызовы, вот как примерно мы вот смотрели. Это, ну, страшная вещь. Я хочу сказать, вы знаете, дети зачастую, они боятся уйти куда-то из дома, то есть для них дом даже такой. Он все равно является домом. И лучше они боятся, потому что они думают, что и где-то им еще будет хуже. Вот. Но вмешиваться, конечно, необходимо, потому что это несет угрозу ребенку, вот как я бы так сказала. Ну, от, власне, що ви робите із дітьми, так, котрі страждають від насилля? Ви кажете, що ви виїжджаєте із цими службами. Як розмовляєте? І, власне, що відповідають батьки таких дітей? Ну, как с ними работать? Родители зачастую находятся в таком состоянии, в котором уже разговаривать с ними, ну, практически невозможно. Либо они под алкогольным опьянением, либо там, в общем, разные бывают родители у нас. Вот. В основном беседуешь с детьми, конечно. Вот. Но тоже, понимаете, мы же не можем забрать, вот приехать, прямо вот все забрали и уехали. Да, конечно, ты начинаешь там школу, обычно социальная служба выезжает, полиция, опекунский совет, ну кто-то из представителей опекунского, вот. И начинаешь там, я говорю, директор школы, если родители совсем такие, что с ними разговаривать невозможно, а ребенку мы понимаем, что плохо над ним было произведено какое-то насилие, вот, то, я говорю, собирается консилиум такой, соседи, школа, ну, кто может какую-то характеристику дать. Вот. И если, конечно, у ребенка сильные побои, то в больницу. Если нет, ну, бывает, забирают на пару дней там, потом родители, если они приходят в сознание, они бывают очень редко, когда меняются стиль жизни, образ жизни, чтобы забрать ребенка, они начинают как-то меняться. Ну, Це дуже рідкі випадки. Так, к сожалению, ну, да. От, власне, про те, що стало приводом для створення петиції і хто підтримує ось цю ініціативу, власне, на що зможемо розраховувати, якщо петицію все ж таки приймуть до розгляду, поспілкуємось з її автором Анною Головатовою. От, власне, у вас також буде можливість поставити питання або там прокоментувати, якщо захочете, у нас жива дискусія, все окей. Анна зараз із нами на зв'язку. Пані Анно, вітаємо вас. Добрий вечір. Так, добрий вечір. Власне, дякуємо вам, що ви сьогодні долучилися до нашого ефіру. Як взагалі виникла ось ця ідея подати саме таку петицію? Ну, по-перше, це негативний досвід, з яким я особисто стискалася в громадських місцях і досить таких гарних районах міста Києва, це наша столиця. Я сама є матір'ю двох дітей, для мене це кожного разу, коли я бачу таке жорстоке поводження, у мене серце крається. І я зверталась до деяких відомих діячів, наших медійних осіб, які казали, що, на жаль, потрібно починати з себе, потрібно якісь робити дії, і вилилось це все в таку петицію. Це єдине було для мене рішення, аби запустити якийсь процес, хоча б маленькі дії якісь.
Ну, от, власне, на ваш погляд, все ж таки, на що можна буде розраховувати так з боку тієї ж держави, якщо цю петицію приймуть до розгляду? Ну, по-перше, найпростіше зробити в сфері обслуговування, там, де я стикалася з такими прикладами, це був магазин, це була аптека і це було кафе, кав'ярня. Тобто, можливо, запровадити на рівні професійних трудових договорів кожної професійної сфери обслуговування, запровадити в посадову інструкцію протокол дії продавців, аптекарів, що вони мають робити, коли вони стискаються з такої ситуації. Бо коли я побачила цю ситуацію в магазині, то просто всі консультанти стояли і нічого не могли зробити. Вони кажуть, це не наша дитина, ми не знаємо, що нам потрібно робити. Я дзвонила на гарячу лінію до будинку іграшок, це було в будинку іграшок, і питала, що вони мають зробити. Вони кажуть, дякуємо за те, що ви зателефонували, звернули нашу увагу на це, ми проведемо тепер якусь бесіду з нашими працівниками. Тобто це має бути обов'язковим у сфері хоча б обслуговування зроблено, щоб люди, які працюють там, консультанти, фахівці, знали, що вони мають робити. По-перше, це пріоритет психологічне і фізичне здоров'я дитини, тобто вони мають зупинити якимось чином батька чи матір, яка лупцює, чи створює психологічне насильство над дитиною. По-друге, вже далі ми можемо зробити, чи вони викликають поліцію, чи це буде якась друга волонтерська організація, яка це буде як дружина якась, яка може бути викликана на цей на цю ситуацію. Да? Виклик, якщо має бути СОС, там короткий номер на телефоні, ще щось. Тобто є ряд пропозиції, ідеї, як це можна зробити. Особисто ви, наприклад, коли ви говорите, що ви стикалися із такою проблемою в громадських місцях, і що робили ви, які дії? Тому що ми тут розмовляли, що краще робити. Людина в такому випадку в мене навіть зараз вже тремтять руки. Я підходжу, я кажу навіть цьому розлюченому батьку, що ви робите, зупиніться. Але він в стані афекту, я не знаю, там навіть його дружина, так розумію, мати ходить за ним просто колом, а він таскає цю дитину за шкірки, за волосся і лупашить. Я підходжу до нього, я кричу, ви викличте хтось, поліцію, я кажу консультанту, підійдіть, зупиніть, бо це чоловік, я жінка. Але я все одно підійшла, і він був дуже агресивний, але він зупинився. Я так розумію, що до цього йому ніхто навіть не смів слова сказати, і він був трошечки в шоці, і тому він зупинився. Власне, із поведінкою в громадських містах все зрозуміло, а от які санкції можуть бути передбачені так від правоохоронних органів з боку держави саме до ось таких батьків? Це може бути штрафи чи щось інше? От на ваш погляд, що було б кращим виходом? Мені здається, що потрібно робити просвітницьку для батьків просвітницьку діяльність, бо йде цей передача цього негативного досвіду. Бо з нами так робили, так вони кажуть, там батьки давали ляпаси, чи там ще якісь такі жорстокі міри проводили, а ми виросли, і все це нормально. Але це не нормально. Потрібно розуміти, що дитина має свої якісь психологічні особливості згідно віку, розвитку. Щось вона може зрозуміти, але в 2 роки дитина не може зосередити свою увагу більше, ніж там на 45 секунд чи на 5 хвилин. А батько і мати навіть от після перельоту 6 годин десь, це транспорт, це автобус, потім літак, потім стояти в аеропорту, і вони просто його мотузять і кажуть, стій спокійно. Тому що люди, батьки, не знають психологічні і фізіологічні властивості навіть своєї дитини. Просвітницька діяльність. Що можна робити? Робити попередження. Я проти того, щоб забирати дітей від батьків, якщо вони просто по причині того, що вони не знають, як можна поводитись по-іншому. Бо кожна дитина має виростати в безпеці і щасливою. Для мене це основні. Вона не є особистістю батьків. Батьки мають виконувати таку функцію англійською parenting. Не казати, що робити, а допомагати розкрити її особистість. Протоколи можна узгоджувати, якщо петиція
набере потрібну кількість голосів, протокол можна буде розробити. Я думаю, що я не є законодавчою людиною, я така сама громадянка, але яка хоче хоч щось змінити, бо не можу спокійно дивитися, як з дітьми свої ж батьки поводяться. І я розумію, що це не тому, що батьки погані, а тому, що вони не знають, як можна по-іншому робити. Пані Анно, я дякую вам, що ви сьогодні долучилися до нашої студії. Ну, власне, це автор ось цієї петиції, яка сьогодні на офіційному інтернет-представництві президента України була. І от насправді питання, що мене лупцювали в дитинстві, і я виріс нормальним. От це пов'язано якось із тим, що людина потім також б'є і ось так виховує своїх дітей? Чи все ж таки кожен випадок індивідуальний? Ну, конечно же, каждый случай индивидуален, но вы абсолютно правы. В большинстве случаев взрослые копируют ту форму воспитания, которую они получили от своих родителей. И зачастую они просто не знают, да, не имеют других вариантов. Проще всего им попытаться поломать ребенка, ну, как-то что-то сделать, чтобы все было по его. И очень здорово, да, то, что я сейчас услышала, я согласна с каждым словом, потому что дети у нас самая беззащитная нация, и часто взрослый, которого несет, ну я имею в виду, да, в плане, что в плане его чувств, гнева какого-то, и он начинает переходить какую-то черту. Очень здорово, когда кто-то будет делать замечание. И тогда этот человек внутри себя будет останавливаться и задавать вопрос, что, похоже, да, не стоит так делать. Не только в общественном месте, не стоит так делать и дома. В индивидуальном консультировании и детей, и взрослых я очень часто встречаюсь с тем, что вот такие ситуации очень сильно влияют на внутренний мир человека, на его самооценку, на его уверенность, да, в каких-то ситуациях и в будущем. Очень часто дети жалуются, они не хотят идти в школу. Почему? Учителя кричат. Я говорю, на тебя кричат? Нет. На других... То есть просто ребенок, ну не любой, да, но более чувствительные дети, которые становятся свидетелями того, что учитель, да, бывает в ярости. Ну я сейчас не только про учителя, да, то есть любые взрослые, которые позволяют себе слишком выходить из себя в порывах гнева, уже просто этим примером травмируют детей. Но если гнев направлен на ребенка, это очень страшно. Страх до уровня страха смерти, да, потому что взрослый настолько большой и сильный, ребенок не знает, сможет ли он остановиться и не перейти какую-то черту. А от, власне, як зупинитися, як вгамувати емоції, коли ти спілкуєшся із дитиною? Но когда ты общаешься с ребенком, в первую очередь надо понять, что, ну вот как очень здорово мама сказала, что крик и битье, да, насильственные методы, первое, они бесполезны. Да, то есть все, что родитель делает, он просто выливает свои эмоции. Он никак не достигает цели ребенка. Ну, ребенок может замолчать в страхе. Но на самом деле эта ситуация будет повторяться и повторяться. С запугиванием не решится эта ситуация. И вот первая мысль, что это не поможет, да, она будет самая благотворная. Надо искать другие выходы. Контакты с ребенком, ну, не чтение аннотации, конечно, а вопрос, как стать для своего ребенка авторитетом, чтобы вот так мама бровь подняла, и уже он задумался, может быть, не стоит продолжать так и делать. А от у меня питання до мамы, як стати все ж таки авторитетом? Я даже не знаю, наверное, знаете как, наверное, нужно понимать, что ты тоже когда-то был ребенком, это раз. И то, что ты воспитываешь не ребенка, а взрослого человека потом. Потому что детство так быстро проходит, что, ну вот у меня, например, есть старшая, ей уже 17. Мне казалось, я вот вроде бы вот она только маленькая, я ее только принесла, а ей уже 17. И она уже где-то там невеста, так сказать, да, где-то там она там кому-то глазки там подстроила, где-то она там уже накрасилась. Может быть, мне что-то не нравится там в ее поведении, но я могу сейчас ей сказать: Лизочка, вот, солнышко, вот это вот как-то мне не нравится, может быть, давай заменим. Вот. Если она мне говорит: нет, мама, значит, ты ничего не понимаешь, ну, мода же все-таки.
Я говорю, да, мода это, конечно, хорошо, но вот, понимаешь, это влечет вот как бы вот это вот вид, мне не нравится, потому что, я ей объясняю, мы ну, как бы поговорили. Вы аргументованно да, поясните. Она там внутри там что-то поершилась как-то вот это вот, потом она подошла, говорит, мам, ты знаешь, ты права, вот я так посмотрела, я не давлю, вот. Я не давлю, я предоставляю, как бы я где-то направила, но дальше я не иду, потому что она должна сама принять решение. Иначе это будет мое, а я не хочу, чтобы она жила моим умом, понимаете? Жизнь у нее своя, и время ее, а не мое уже. Ну, це правда, ніхто не вчиться, на жаль, на чужих помилках, всі вчаться тільки на своїх, скільки б хто нічого не казав. От, власне, до вас питання, Ганно, насправді, як стати авторитетом для дітей? Зрозуміло, що батьки – це перше, авторитет, проте ви працюєте в сфері, де дітей виховують, ну, сторонні люди, так, скажімо, з холодного кола. Як їм стати авторитетами, аби діти все ж таки їх чули і якось відчували? Вы знаете, я все-таки склонилась бы к тому, что в первую очередь нужно стать ребенку другом. Потому что дружба, она решает все проблемы и помогает решить любой вопрос. Еще есть хорошая пословица, да, не воспитывай детей, а начни воспитывать себя. Поэтому все наши, я как мама, ей всегда пользуюсь и стараюсь посмотреть на себя, что я сделала не так и как нужно вести себя правильно, чтобы мой ребенок мне подражал, а мои дети, они просто меня копируют, и я каждый раз, это высокая самодисциплина, постоянно думаю сделать что-то правильно. Также нашим... Это наша наступная эфирная година, тільки що була. Всем привет. Мне уже страшно, если честно. Также все наши педагоги, они тоже в первую очередь не учителя, а друзья нашим детям. Каждый из них старается быть примером для подражания. И я вспоминаю себя в детстве, все мои педагоги. Я всегда хотела быть похожа на свою там, первую учительницу, на свою классного руководителя дальше. Также все наши сотрудники, они в первую очередь друзья, вторая мама для наших детей. Вот. А потом уже воспитатель, педагог, вожатый и так далее. Поэтому дружба, дружба превыше всего. Ну, і це дійсно дуже мудре рішення, насправді. Я нагадаю, що ми сьогодні говоримо, як же реагувати от в місцях, на вулиці, в аптеках, в магазинах, в громадських місцях на насилля. І вирішили дізнатися в одеситів, наскільки часто вони звертають увагу на випадки саме жорсткого поводження із дітьми. На тих же ж вулицях, чи роблять вони зауваження батькам, або ж звертаються до спеціальних служб. Давайте послухаємо думки містян. Если я бы вмешалась, я такого характера, я бы даже увидела, если взрослых обижают, я бы даже вмешалась. Думаю, что я втручалась бы, звичайно, что втручалась бы, но просто мимо не пройшла. Все зависит от человека. Мог бы морду набить, мог бы фейс набить. Конечно, бы защитили. Наверное, надо какую-то службу опеки, наверное, позвонить все-таки. А что позвонить? Они уйдут и все. Я какое-то зауважение сделала. Обов'язково. Защитила, конечно. Это позиция любой женщины, любого человека должно быть. В нашем обществе нет агрессии на детей. Не должно быть, во всяком случае. Зауваження зробила бы, мабуть. И если это зайшло бы очень далеко, там какая-то агрессия на меня и еще там на... Я бы вызвала полицию, мабуть. Ну, от бачимо, що всі насправді одесити реагують і дійсно відчувають, коли все ж таки потрібна допомога. Чоловік навіть сказав, що морду буде бити, якщо дитину образиться. Є такі одесити. От, власне, з приводу ось цього реагування одеситів. Можете дати нагальні поради, все ж таки, як підійти, як правильно сказати, якщо ну, там, батько або мати дуже агресивні, чи потрібно викликати, наприклад, якісь органи? Ну, в зависимости от ситуации, конечно, если человек очень бурный, ну, да, понятно, что его, похоже, не получится остановить сходу. Да, можно подойти и сказать, мужчина, да, что вы делаете, остановитесь. Можно подойти и спросить, что сейчас у вас происходит, что за ситуация? Может быть, вам нужна помощь? Да, ну, то есть, какого рода помощь? Это уже можно выяснить в диалоге.
Это должны быть какие-то очень деликатные. И по поводу того битья уже морды, да, как сказал мужчина, это, конечно же, крайний очень случай. Но на самом деле, к сожалению, да, если это агрессивный папа, он большой, он привык к тому, что его боятся, то чаще всего вмешательство именно другого мужчины может его немножечко привести в сознание. Ну, а от, власне, ми бачимо так, що дитину, наприклад, лякає усе це, залякують, не дай Боже, дитину б'ють. Як потім, коли ви вже дізналися, можна вивести дитину з цього стану? Все ж таки, щоб не було потім якихось комплексів, страхів. Як легко це можна зробити, чи не можна цього зробити? Вже це травма, яка залишиться з тобою. Ну, все зависит от ситуации. Вообще, да, очень сильное такое давление на ребенка может вспоминаться в течение жизни неоднократно. Но если говорить о том, что кто-то со стороны на ребенка нападает, и родители, конечно же, могут эту ситуацию нивелировать. Если дома хорошие отношения, ребенок может чувствовать себя защищенным, с ним проговаривать, что делать в таких ситуациях, можно заранее говорить ребенку о его правах и о том, как ему поступать в таких ситуациях. Но главное не перегибать палку, чтобы ребенок не ходил в страхе. Да, то есть это должно быть такое очень умеренное консультирование, что ли, да, так можно сказать. Дитячі лікарі – це ж інша зовсім категорія. З дітьми потрібно домовлятися, аби їх вилікувати, аби було все добре, не було істерик і так далі. От яким чином можна перевіряти, можливо, на державному рівні от таких спеціалістів? Ну, на самом деле, є ж маса тестових методик. Ну, проходя которые, причем методики валидные, там есть шкала лжи, специальные методики могут и разрабатываться в наших университетах. У нас наши научные психологи работают прекрасно, постоянно пишут какие-то работы, создают методики. Я думаю, что это хороший вариант. Есть уже готовые техники, большие, да, на много вопросов, по которым уже, да, можно будет судить о склонности к агрессии специалиста. Но на самом деле это немножечко так издалека и очень сложно. Я бы все-таки рекомендовала родителям не покидать кабинет лечащего врача в то время, пока ребенок находится с ним. И как-то все-таки эту ситуацию контролировать. Вот то, о чем шла речь, но я считаю, что такого специалиста категорически больше нельзя допускать к детям. В принципе, никогда, ну, потому что даже если он пройдет очень длительный курс личной психотерапии, никто никогда не может гарантировать, что случится с его психикой, с внутренним миром. А вот вы сказали про схильность до агрессии. А чи можно, ну, там, раз и якось визначитися для себя, агрессивна людина чи ні? Є якісь прийомчики? Ну, знаете, если не пускаться в крайности и не пытаться человека провоцировать, то, наверное, это очень сложно понять, особенно с незнакомым человеком, насколько он склонен к агрессии. Человек может быть очень милым, приятным, улыбчивым, а дома он может быть совершенно другим. Ну, от, власне, спеціалісти також наголошують, що відповідати агресію на агресію не потрібно. І керівник сервісу допомоги з дітьми Марина прокоментувала, як краще вчинити, якщо ви стали свідком агресивного поводження із дитиною, няням і постраждалим батькам. Вона надає безкоштовну правову допомогу. Я пропоную її почути. Якщо ви бачите насилля відносно дитини, не витягайте телефон і не починайте знімати. Підійдіть до людини, яка чинить відносно дитини подібне, візьміть її ніжно за руку і запитайте спокійно, без виявлення агресії, що відбувається. Зупиніть агресію стосовно дитини. Зібрати 1000 лайків, перепостів і засуджень – це не вирішує проблему. У нас в Україні такими питаннями займається Микола Кулеба, це уповноважений з прав дитини, а також ювенальна превенція. Ну, от, власне, якщо ми кажемо про правову допомогу, Микола Кулеба – це омбудсмен з дитячих справ. Наскільки потужно сьогодні працюють соціальні служби? От хто з ними стикався? От, Лілія, я знаю, ну, ви розповідали про те, що ви стикалися. Наскільки вони ефективні? В першу чергу, звісно, соціальну службу, тому що, ну, самостійно вирішити цю проблему, ну, невозможно просто, по закону просто навіть невозможно. Вот. Социальные службы всегда, всегда откликаются, всегда приезжают. Ну, в основном это очень, ну, очень добрые, очень специалисты своего дела, я бы так сказала.
Вот. Они всегда какую-то конфетку принесут там этому ребенку, что-то какую-то игрушку заболтают, заговорят. Вот. И потом, в основном, конечно, социальная служба, она всегда стоит на защите ребенка. У нас вообще, в принципе, закон построен на том, что мы стоим на защите ребенка. Только другое дело в том, что какая должна быть эта защита, да? Что мы должны сделать, чтобы его защитить? Наоборот, отобрать у родителей или все-таки дать им какой-то шанс, может быть, ну, на совместное какое-то, может быть, действительно что-то. Бывает, я говорю, бывают случаи, когда семьи изменяются и достаточно все хорошо. Вот. Социальная служба еще, знаете, чем хороша? Тем, что они, знаете, как какой-то буфер вот, между родителем, ребенком, общественностью, потому что ему потом очень сложно. То есть он понимает, ага, здесь меня любят, да, то есть, ну, как бы так. Здесь ко мне отнеслись хорошо. И он уже, это же ребенок, они, ну, быстро практически забывают, что их побили. Вот, он, я говорю, он тут же маму любит, они приходят, бывает, он понимает, что служба это суровая. А если полиция приезжает, то, конечно, вообще у него паника. Он приходит, а он понимает, что тетя Лиля это, ну, так скажем, не суровая тетя. Вот. Он подходит, тетя Лиля, только не забирайте у нас у мамы. Мы там кашку варим, мы там, в общем, как-то вот так вот. Но я общественник всего лишь, а социальная служба, они помогают детям преодолеть вот этот вот страх. И как-то и разговариваю даже с родителями лучше, чем поліція. Тому що ви сказали дуже цікаву штуку, що насправді діти дуже швидко забувають, і потім все одно так люблять, обіймаються, цілують своїх батьків. І от дуже мені цікаво дізнатися. Насправді так виходить, що діти чомусь більше полюбляють батьків алкоголіків і таких антисоціальних елементів, так якщо в родині такі є. Що це за феномен і чому так відбувається? Ближе, чем родители, у ребенка нет никого. И, конечно же, совершенно верно, забирать ребенка у родителей – это очень неправильно. Это большее зло, чем его оставлять. Там, забирать только в том случае, если это может очень трагически для ребенка закончиться. Чаще всего такой родитель сам незрелый. Да, в каком-то смысле это ребенок, которому тоже не хватило своих родителей в свое время. И здесь социальная служба играет роль медиатора, как будто бы родителя… Ну, образно, да, объект такой родительский для обоих. И наверняка такие взрослые социальным службам тоже могут жаловаться на свою тяжелую жизнь и получать какую-то поддержку. И таким образом в семье может происходить некоторое смягчение ситуации. Ну, от, власне, якщо ви стали свідком саме домашнього насильства, то не мовчіть, тому що це може мати свої певні мінуси. Телефонуйте до поліції за консультацією на урядову гарячу лінію, дитячу гарячу лінію. Номери ви можете побачити на ваших екранах. І також можна зателефонувати на гарячу лінію координаційного центру з надання правової допомоги, аби звернутися в месенджері Telegram на чат-бот щодо протидії домашньому насильству в умовах карантину. Хештег «Дій проти насильства», який надасть максимально вичерпну інформацію про домашнє насильство, також підтримку і допомогу в цьому питанні. Я вам дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дякую, що розповіли, поділилися своїм досвідом. Кожна дитина насправді заслуговує на те, аби жити в гарній сім'ї, де її люблять, де її не ображають. І сумно, звісно, дивитися і чути про такі історії. Але, на жаль, це таке життя. Далі оперативний штаб Катерина Фуглевич. Потім повертаємося до цієї студії. Нова тема, нові гості. Дочекайтеся. Залишила на автовокзалі та й поїхала геть. 23-річна одеситка після суперечки з чоловіком відвезла свого пасенка у Херсон та й просто залишила на міжміському автовокзалі. Упродовж доби працівники поліції за співпраці з волонтерами встановили, де проживає дитина та її близьких родичів. Наразі дитину передали бабусі з дідусем. На місце негайно виїхали працівники з сектору протидії домашнього насильства обласного главку поліції. Хлопчика терміново доставили для огляду в обласну дитячу лікарню. Ми зв'язалися з прес-службою Херсонського районного управління поліції і дізналися усі деталі такого вчинку жінки. З камер відеоспостереження стало відомо, що о 12:40 з маршрутного таксі рейсом Одеса-Херсон хлопчик вийшов із жінкою, яка залишила малолітнього на лавочці, а сама через 10 хвилин сіла в іншу маршрутку у зворотньому напрямку.
Цю інформацію поліцейські передали колегам з Одеської області, які розшукали водія останнього автобусу. Він розповів, що жінка доїхала до Одеси та й вийшла на кінцевій зупинці на ринку Привоз. А вже вчора після опівдня працівникові ювенальної превенції Херсонського райуправління поліції зателефонував небайдужий чоловік і розповів, що знає дідуся хлопця по батьківській лінії та надав його дані поліцейському. Стало відомо, хто батько 4-річного хлопчика. Відомо, що він проходить службу у Збройних силах у Маріуполі. Та про те, що його дитина опинилася в Херсоні, нічого не знає. Також батько розповів, що рідна мати хлопчика померла та рік тому чоловік зійшовся з іншою жінкою. Родина придбала будинок в Одеській області. Потім чоловік поїхав служити на схід держави, а син залишився із співмешканкою. Під час останнього спілкування телефоном між дорослими виник конфлікт, і жінка повідомила, що відвезе хлопця до батьків-співмешканця. Однак чоловік не сприйняв це серйозно. Наразі поліцейські передали хлопчика дідусю з бабусею, які мешкають в Миколаїві. Області. Вони щиро подякували поліцейським за проведену роботу. Отже, сьогодні правоохоронці повідомили нам, що розпочати кримінальне провадження за частиною 1 статті 166 Кримінального кодексу України, а це злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною або за особою, щодо якої встановлена опіка чи піклування. Та проводиться досудове слідство. Також сказали, що при медичному огляді у хлопчика були виявлені гематоми на обличчі. Дитину передали бабусі та дідусю, а батько вже повертається додому. Про відповідальність та причини таких дій жінки до дитини поспілкуємося з адвокатом Ігорем Шавровим. Вітаю вас, пане Ігорю. Дякую, що долучилися до ефіру телеканалу «Одеса Лайв». У мене є до вас таке питання. Що саме загрожує жінці за ось таке неблагонадійне поводження з дитиною? Та які прецеденти притягнення до відповідальності? А в даному випадку, як ви вже сказали, було визнано головне діло по статті 166. Но у мене є сумнення відносно того, буде ли це діло доведено до кінця, тому що дана стаття касається батьків. И лиц, которые уполномочены на опеку и попечительство детей или других лиц, которым нужна опека и попечительство. В данном случае данная женщина не является ни матерью, то есть она, по большому счету, чужой человек. С другой стороны, у нас действуют нормы Кодекса об административных правонарушениях, которые касаются домашнего насилия. Это что касается гематом. Во-первых, и во-вторых, мы понимаем, что ребенок малолетний, и если он находится один, вот, то есть у нее был умысел на то, чтобы оставить его в чужом публичном месте. На мой взгляд, это явное оставление ребенка в опасности, потому что, ну, будем так очевидно, что большой город, пусть это даже Херсон, но все равно это опасное место для малолетнего ребенка. Фактически данная женщина оставила его без воды, еды и крыши над головой. Это явное оставление в опасности, поэтому я думаю, что тут будут вопросы с квалификацией. А с другой стороны, я вернусь к вопросу домашнего насилия, о котором тоже ранее говорилось в студии, что действительно нормы эти работают. Даже у меня в практике были случаи, когда мы привлекали людей за домашнее насилие к административной ответственности, и потом как результат получали решения судов, которые запрещали человеку приближаться к домовладению другого человека на определенное расстояние, как в американских фильмах прямо. Что там ты не можешь подходить ко мне на расстояние там больше 100 метров. Пане Ігорю, а скажіть, будь ласка, ось дуже цікава ваша думка, яке ваше ставлення до питання жорстокого поводження із дітьми у людних місцях або вдома? Чому ось винуваті особи, родичі можуть залишати дітей на вулиці, лупцювати їх та бути жертвами насильства? Чому так стається? Я вважаю, що це недопустимо, і нам слід пам'ятати, що хто ми такі, якщо ми не заботимося про своїх дітях? Кому, какими мы можем называться людьми. Даже животные заботятся о своих детях. Пане Ігорі, скажіть, будь ласка, якось особи несуть відповідальність за такі дії? Чи були у вашій практиці такі справи, де особи притягувалися до кримінальної відповідальності та відбували покарання? К сожалению, таких
случаев в моей практике не было, это не совсем мой профиль, но я, как говорил ранее, у нас были случаи привлечения к административной ответственности за домашнее насилие. У меня нулевая толерантность к таким вещам. Мы люди, и Господь дал нам возможность мыслить и выражать свои мысли словами. Именно в такой способ можно решить любой конфлікт. Ну і останнє запитання, пане Ігорю, хотілося дізнатися, ну а як, на вашу думку, привчити батьків не допускати ось такої агресії або недбайливого ставлення до дітей? Можливо, у вас є, можливо, якісь пропозиції внести поправки, наприклад, до Кримінального кодексу за подібне? На самом деле, вот у нас... В нашем обществе есть культ богатства и культ денег, но мы забываем о том, что самое большое богатство – это наши дети. И потому что от этого зависит будущее государства, и если мы не заботимся о своих детей, то мы вообще не можем называться людьми. Я считаю, что в данном случае законодательство следует ужесточать, в том числе и внося, и криминализируя статьи, которые касаются домашнего насилия, насилия над детьми. Вместе с этим я считаю, что нужно провести реформу органов, которые занимаются вопросами опеки и попечительства, наделить их большими полномочиями и, соответственно, большим финансированием именно органов, которые относятся к органам местного самоуправления. Що ж, пане Ігорю, дякуємо, що долучилися до ефіру телеканалу «Одеса Лайф». Ми з вами поспілкувалися щодо поводження з дітьми, про відповідальність та пропозиції до законодавців. Ну, а на сьогодні у мене все, а у ведучої Вікторії Ортіс вже є актуальна тема наступної години. Оперативний штаб продовжує працювати. Нагадаю вам, наші любі одесити, що ви можете дзвонити та долучатися навіть до ефіру, якщо з вами сталася якась подія, якою ви хочете поділитися, або ви довгий час не можете звернутися до органів влади для вирішення вашої проблеми. Нам нема чого боятися, чого приховувати. Пишіть наші месенджери, Viber чи Telegram за номером 0963052048 або телефонуйте за номером 0800 305 048.